Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати математику і готуватись до ДПА або до ЗНО. Сьогоднішня наша тема присвячена геометричній прогресії. Це вже другий мій такий відосик. Чому другий? Тому що перший були простіші задачки з цієї теми, а другий ми розглянемо уже складніші, які, як правило, подаються в третій та четвертій частині ДПА. І так, поїхали! Розглянемо конкретні приклади. Наприклад, сума другого і третього членів геометричної прогресії дорівнює 30, а різниця четвертого і другого дорівнює 90. Знайдіть перший член прогресії B1. Почнемо. Для цього давайте зрозуміємо, що ж у нас задано. У нас задано другий, третій і четвертий, і знову повторюється другий члени. Ну, якщо ми їх не знаємо, то ми можемо записати для них формулу. Давайте і запишемо, використовуючи загальну формулу і пам'ятаючи її, що bn дорівнює b1 помножити на q в степені n-1. От по цій формулі, підставляючи замість n 2, 3 і 4, ми отримаємо формулу для другого, це буде b1 помножити на q в степені 2-1. Для третього така ж сама формула, тільки в степені 3-1, і для четвертого це 4-1. Тепер же ми можемо, уже знаючи, що в умові дана сума другого і третього членів, записати цю суму другого, подивіться, формула ось вона, і третього члена геометричної прогресії. Давайте запишемо. Це буде другий, це b1 на q, плюс третій, це b1 на q квадрат, і дорівнює по умові це 30. Записали дорівнює 30. Так само аналогічно запишемо різницю четвертого та другого. Четвертий, подивіться, це b1 помножити на q в третій. А різниця мінус. А другий у нас це b1 на q. Ось формула. І це все дорівнює 90. Тобто маємо ось такі два рівняннячка. Давайте їх запишемо в систему. І тоді ми будемо мати систему. Ось таку, де об'єднаємо ці два наших рівняння, в якій маємо дві невідомих. Які саме невідомі? Це B1, ось у нас B1, і це Q, яке ми також не знаємо. Давайте вирішимо цю систему. Розв'яжемо систему. Для цього виразимо спершу рівняння B1 та підставимо друге рівняння. Я нагадаю вам систему, ось вона. Дивіться, з першого рівняння B1 це буде відношення 30, ми ділимо на той вираз, який стоїть біля B1, це Q плюс Q квадрат. Тепер же замість B1 в другому рівнянні ми вже підставляємо 30 поділити на Q плюс Q квадрат і далі продовжуємо те, що у нас в другому рівнянні записано, це помножити на Q в третій мінус Q, ось воно і дорівнює 90. Переписали. Ну тепер уже у нас ось це наше друге рівняння. Містить тільки одну змінну, це Q. А давайте подивимося, що можна скоротити. А можна скоротити на 30, ліву і праву частину розділити. Тоді тут залишиться одиничка, тут залишиться троєчка. Ось я переписала. І ось цей знаменник, оскільки тут поділити, ми можемо перенести ось сюди знак умноження. Тоді залишиться одиничка на Q в третій мінус 1 дорівнює, Q в третій мінус Q. Дорівнює троєчка при скороченні помножити на ось цей знаменник, це q плюс q квадрат. Тепер ми з вами можемо розкрити дужки і перенести все в ліву сторону. Це буде q в третій мінус q і переносимо уже, це буде вже з мінусом, мінус 3q, мінус 3q квадрат, дорівнює 0. На що схоже? Якщо ми додамо мінус q і мінус 3q, це стане мінус 4q, q в третій перепишемо і мінус 3q квадрат перепишемо. Це схоже на якесь рівняння третьої степені. Ну, якщо ви не вмієте таке вирішувати, ви не лякайтесь, можна винести щось спільне за дужки. А тут ми бачимо, що множником біля кожного члена цього виразу є q. Тобто, виносимо q за дужки, залишається, подивіться, q квадрат уже мінус 3q і мінус 4. Дорівнює 0. І ми маємо, що добуток двох виразів дорівнює 0. Значить, кожне з них буде дорівнювати 0. Запишемо. Тоді перший це q дорівнює 0, і друге це ось цей вираз в дужках дорівнює 0.
Тобто таке ми вже можемо вирішувати. Дивіться, тут ми вже маємо одне значення Q, а це у нас квадратне рівняння відносно Q. Правда ж? Правда. А такі ми можемо рішати, згадайте, або через дискримінант, або теорему В'єта. Ну, по-перше, давайте спочатку подумаємо, чи підходить нам Q дорівнює нулю. Не підходить. Чому? Тому що якщо знаменник геометричної прогресії буде 0, то ми весь час будемо домножати на 0, і у нас всі члени цієї прогресії будуть нулі. Нам це не підходить, тому що у нас в завданні там різниця і сума членів вже щось дорівнює 30, 90 і так далі. Тобто відпадає у нас Q дорівнює нулю. Вирішуємо тоді ось це квадратне рівняння. Я пропоную застосувати теорему В'єта. Згадайте, якщо при x квадрат, а у нас це q квадрат, а коефіцієнт а дорівнює одиничці, тобто 1 на q квадрат, то ми можемо застосувати теорему В'єта, яка гласить, що сума коренів даного квадратного рівняння дорівнює мінус b, у нас це 3, тому що мінус 3, мінус 3 дає тройку. І добуток коренів квадратного рівняння дорівнює c, а це у нас мінус 4. Ну і методом підбору підберемо. Подивіться, тоді сюди підходять такі корені 4 мінус 1. Робимо перевірочку. 4 мінус 1 буде 3, і 4 помножити на мінус 1 буде мінус 4. Чудово, знайшли два значення Q. Тепер давайте для цих Q знайдемо B1. Подивіться, повертаємось до формули B1. Це 30 поділити на Q плюс Q квадрат. Підставляємо замість Q 4. Це буде 30 поділити на 4 плюс 4 в квадраті – це 16. Тобто ось тут буде вже в знаменнику 20, тобто 30 двадцятих – це 3 других. Записали. І для Q, яке дорівнює мінус 1, знаходимо B. Позначимо його поки що B2. Це буде, подивіться, 30 поділити, підставляємо мінус 1 плюс от, мінус 1 в квадраті буде 1, а значить тут ділення на 0, а на 0 ділити не можна, значить це рівняння не має рішення, значить Q дорівнює мінус 1 нам не підходить. Тобто маємо, що Q дорівнює 4, при цьому B1 дорівнює 3 других. Тобто відповідь B1 дорівнює 3 других. Йдемо далі. Розглянемо наступний приклад. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії, якщо різниця двох членів дорівнює 1,5 і різниця ось таких, що першої, третьої, дорівнює 3. Схожа задачка на попередню, але давайте пройдемось по ній детально. Запишемо різницю другого та четвертого членів. Пам'ятаємо, що другий – це B1 на Q, четвертий – це B1 на Q в третій. Дорівнює 1,5. Далі запишемо різницю B1 і B3. Прирівняємо троєчки. B1 – це просто B1 мінус. B3 – це B1 на Q в квадраті, дорівнює 3. Маємо систему, в якій буде два невідомих, а саме B1 і Q. Записали цю систему. Давайте її вирішимо. Розв'яжемо її. Для цього виразимо спершу рівняння B1 і підставимо в друге рівняння. Виражаємо. B1 з першого рівняння – це буде 1,5 поділити на той вираз, який стоїть біля B1. Це Q мінус Q в третій. Підставимо ось це уже, ось цей дріб замість B1 друге рівняння. Це буде 1,5 поділити на Q мінус Q в третій, помножити, продовжуємо наше друге рівняння, на 1 мінус Q квадрат дорівнює 3. Будемо розв'язувати це рівняння. Розв'яжемо його. Для цього, дивіться, ми маємо ось таке рівняння. Ми, по-перше, можемо скоротити на 1,5 розділивши, тоді тут буде 1, тут 2. І домножити ось цей знаменник на праву частину рівняння, тому що тут ділення, тут стане множенням. Дивіться, що буде. Далі, відкриємо дужки. Ні, не будемо відкривати. Чому? Тому що, якщо ми винесемо за дужки справа Q, то у нас буде також одиничка мінус кю квадрат. Подивіться, і тут також є одиничка мінус кю квадрат. Ми потім його винесемо за дужки. Тобто, спочатку ми переносимо все в одну сторону, в ліву частину рівняння, прирівнюємо нулю. Тоді ми винесемо з вами одиничка мінус кю квадрат за скобки, тоді в скобках залишиться, подивіться, ось ця одиничка і мінус 2 кю, яке стоїть ось перед другим виразом. І все це дорівнює нулю.
Тепер, якщо у нас добуток двох виразів дорівнює нулю, то кожен ми можемо прирівняти нулю. Прирівняємо перший, одиничка мінус q квадрат дорівнює нулю. І другий прирівняємо, це 1 мінус 2q дорівнює нулю. Будемо вирішувати перше рівняння. Вирішується просто. Треба перенести q квадрат в другу сторону рівняння, це буде q квадрат дорівнює одиниці. Звідси два корені, 1 і мінус 1. Далі. Друге рівняння, перенесемо мінус 2q в другу частину рівняння, буде 2q дорівнює 1, тоді тут q третє дорівнює 1 друга. Но, згадуємо, по умові задачі сказано, що задана нескінченна геометрична прогресія, значить значення першого q1 дорівнює 1, 2 мінус 1 не підходить, тому що для нескінченної геометричної прогресії повинна виконуватись вимога, що q по модулю повинно бути менше одиниці, а у нас лише третє значення – третій корінь у нас менше одиниці, це ось 1 друга або 0,5, це ось це значення для даної нескінченної прогресії. Тобто, приймаємо q 1 друга. Тоді підставляємо вирівняння і знаходимо b1. А b1 у нас було ось відношення 1,5 поділити на q мінус q в третій. Підставляємо замість q 1 друга або 0,5 і маємо після розв'язку, що b1 дорівнює 4. Тепер ще треба знайти суму цієї нескінченної геометричної прогресії. Формула наступна. Ми повинні b1 поділити на 1 мінус q. b1 ми знайшли, це 4. q у нас 1 друга або 0,5. Тоді одиниця мінус 0,5. Тоді це дорівнює 8. Тобто відповідь. Сума такої нескінченної прогресії дорівнює 8. Йдемо далі. Наступний приклад. При якому значенні x, значення виразів, і задано три вирази, є послідовними членами геометричної прогресії. Знайдіть члени цієї прогресії. Ну, якщо вони послідовні, то можна записати, що середній це буде bn, це x плюс 2. Попередній це буде n мінус 1, він заданий як 3x мінус 2. І наступний за середнім це bn плюс 1, він дорівнює по умові x плюс 8. Записали. Тепер згадуємо властивість геометричної прогресії. Якщо нам задані три послідовних члена, то можна використати ось таку формулу, що середній член в квадраті bn – це добуток попереднього на наступний член відповідно. Давайте ж підставимо. У нас є з вами, що bn – це x плюс 2, підставили в квадраті, дорівнює. Далі беремо bn мінус 1, помножити і підставляємо на bn плюс 1. І маємо ось такий вираз. Давайте тепер розкриємо дужки та розв'яжемо рівняння. Якщо розкрити дужки, то зліва це формула сума чисел в квадраті. Це 2х квадрат. Тут плюсик не потрібен. Плюс подвоєний добуток це 2 на, 2 на х це 4х. Плюс квадрат другого числа це 4. Дорівнює. Тут ми відкриваємо дужки. Відповідно множачи 3х на х. Плюс 3х на 8 і мінус 2 на х і мінус 2 на 8. Переносимо все в одну частину. Давайте перенесемо все в праву частину. 3х квадрат мінус х квадрат 2х квадрат. Далі 24х мінус 4х 18. І мінус 16 мінус 4 мінус 20. Маємо квадратне рівняння, яке можна розділити кожний член цього рівняння на двоєчку, щоб скоротити і полегшити розв'язок цього рівняння. Тоді подивіться, що буде. Х квадрат плюс 9х мінус 10. І тоді ми вже маємо таке рівняння при коефіцієнті а одиничка, який стоїть біля х квадрат, до якого можемо застосувати теорему В'єта. Використаємо цю теорему і знайдемо х1 і х2. Теорема В'єта гласить, що сума коренів дорівнює мінус b. В нашому випадку це буде мінус 9, а добуток коренів дорівнює це мінус 10. Підбираємо такі корені. Це будуть 1 і мінус 10. Робимо перевірочку. 1 мінус 10 буде мінус 9, і 1 помножити на мінус 10 буде мінус 10. Маємо два корені. Тепер дивіться, якщо ми замість х в першому випадку одиничка підставимо в наші вирази, ось вони, то ми будемо мати 3 на 1 мінус 2 це буде 1. Далі 1 плюс 2 це буде 3.
і 1 плюс 8 – це буде 9. Це маємо один варіант членів прогресії 1, 3 і 9. Як бачимо, вони збільшуються на скільки? В скільки? В 3. Тобто знаменник даної прогресії буде троєчка. І тепер підставимо мінус 10. Формули у нас ті ж самі задані. 3 множимо на мінус 10 – мінус 2. Це мінус 32. Далі, мінус 10 плюс 2 – це мінус 8. І мінус 10 плюс 8 – це мінус 2. Тобто, мінус 32, мінус 8 і мінус 2 – це ще один варіант членів прогресії. І вони у нас, дивіться, збільшуються, але ми при цьому множимо на 1/4. На 1/4. Тобто, відповідь – це або варіант члени прогресії 1, 3, 9, або другий варіант – мінус 32, мінус 8 і мінус 2. Ну і розглянемо ще один приклад. Я розумію, тема складнувата, ну давайте розбиратися далі. Знайдіть перший член геометричної прогресії, яка складається з 6 членів, якщо сума перших її членів дорівнює 168, а сума трьох останніх дорівнює 21. Почнемо з того, що запишемо формулу для знаходження суми геометричної прогресії. Формула записана. І ми знаємо, сума перших трьох членів дорівнює 168. Ми можемо в цю формулу підставити нашу суму s3 і знаємо, що n у нас дорівнює 3. Підставимо. Далі. В цьому рівнянні ми можемо q-1 перенести в ліву частину, і тоді ми отримаємо ось таке рівняння. А далі ми ще знаємо, що у нас є сума перших трьох членів і трьох останніх. Ну, давайте розпишемо суму шести членів, як суму перших трьох, це перший, другий, третій, і суму наступних трьох, це сума четвертий, п'ятий, шостий. Тоді сума перших трьох – 168, наступних трьох – 21, тобто сума шести – це 189. Давайте підставимо формулу загальну. Суму 6, пам'ятаючи, що n уже стане 6, тобто 189 і далі записуємо формулу. Якщо перенести знаменник в ліву частину, то будемо мати ось таке рівняння. Тобто маємо, знову ж таки, дивіться, систему, в якій два невідомих. Ми переписуємо ці два рівняння. І у нас невідомими будуть q і b1. Давайте вирішувати цю систему. Розв'яжемо її, для цього розділимо перше рівняння на друге, нагадаю цю систему. Дивіться, якщо розділити перше все рівняння на друге, скоротиться зліва q-1, залишиться лише 168 на 189. А справа скоротиться b1, залишиться тільки q-3-1 поділити на q-6-1. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо q. Перемножимо накрест. 168 ми множимо на ось цей знаменник і дорівнює 189 множимо на ось цей чисельник. Відкриваємо дужки і переносимо все в ліву частину рівняння. Тоді ми маємо ось таке рівняння. 168 q в 6 мінус 189 q в 3 плюс 21. 21. І ми маємо не квадратне рівняння поки що, але ми його можемо отримати, якщо введемо заміну. Тобто введемо таку заміну, t дорівнює q в 3. І тоді ви бачите, що q в 6 можна замінити як t квадрат, мінус, а q в 3 це буде t. І при цьому я ще розділю всі члени рівняння на 21. Оскільки ці числа діляться на 21, то ми побачимо, що ми отримаємо набагато простіше квадратне рівняння. 8t квадрат мінус 9t плюс 1. Розв'яжемо його через дискримінант. Запишемо, d дорівнює b квадрат мінус 9 в квадраті. Мінус 4 помножити на a, це 8, і на c, це 1. І отримаємо в ітогі 49. Тепер запишемо формулу для t1. Це буде мінус b, тобто 9. Мінус корінь із 49 поділити на 2 і на 8. То це буде 2 16 або 1 8. І те друге буде та ж сама формула, тільки з плюсом. В ітогі це буде 16 на 16, це буде одиничка. І тепер повертаємось, знаючи t, повертаємось до нашої змінної q. Тоді q це буде корінь із t. Тоді q перше, це буде корінь
третьої степені із Т перше, з 1 восьмої, це буде 1 друга. І так само знайдемо Q друге, це буде корінь третьої степені із одинички, це буде 1. Тепер уже знаючи Q, ось вони два значення, знайдемо B1. Згадаємо, що таке B1. Ну і відкинемо зразу ж одиничку, тому що якщо ми, наш знаменник прогресії буде 1, ми зараз будемо домножати на 1, то наші члени прогресії не будуть змінюватись. Тому ми беремо тільки Q, 1 друга або 0,5. І по формулі заміни, а заміняли ми ось B1 дорівнює ось такою формулою, підставляємо замість Q тепер знайдене нами значення, це 1 друга або 0,5. Тоді ось тут у нас буде мінус 0,5, тут буде 0,5 в квадраті мінус 1, в ітогі ми маємо 96. Тобто відповідь B1 дорівнює 96. Ось такі приклади на геометричну прогресію також є в ДПА і в ЗНО. Я думаю, що ми з вами розібрались. Якщо вам щось не ясно, задавайте запитання. Я буду рада відповісти на них. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Я дуже рада, що ви зі мною. До побачення!